Це відео з камер спостереження одного з закладів Рівного. Туди вночі проникли невідомі та почали нишпорити в пошуках грошей. В той момент вони навіть не здогадувалися, що до них вже вирушили правоохоронці, адже кав'ярня, до якої вони проникли, була під сигналізацією. І за цією адресою вже виїхали працівники державної поліції охорони. Злодіїв затримали на гарячому. Близько третьої ночі в одній із кав'ярень Рівного спрацювала сигналізація. Працівники державної поліції охорони оперативно виїхали за сигналом тривога та затримали на гарячому 28-річного та 20-річних зловмисників. Як з'ясували працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції, чоловіки причетні ще до 19 крадіжок. Обидва затриманих вже раніше потрапляли в поле зору правоохоронців. Молодший з них лише 3 роки назад звільнився з місць позбавлення волі. Наразі злочинці спілкуються зі слідчими, встановлюються всі епізоди, до яких вони причетні. За фактами крадіжок тривають досудові розслідування у кримінальних провадженнях за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка поєднана з проникненням. Чоловіків затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується також питання про обрання їм міри запобіжного заходу. За скоєне чоловікам загрожує до 6 років позбавлення волі.